Що спільного між лампочкою у вашій кімнаті та гігантською мережею високовольтних ліній, що тягнуться через континенти? Вони є частиною єдиної електроенергетичної системи. Від потужних електростанцій до розеток у наших домівках електроенергія долає величезний шлях, проходячи через численні етапи. Як працюють ці системи, які бувають їхні типи та як вони підтримують стабільність у світі, що постійно споживає енергію? Давайте дізнаємося у цьому відео. Електроенергетична система – це складний технологічний комплекс. Її можна порівняти з транспортною мережею, де електроенергія подібна до вантажопотоку, що надходить від виробників до споживачів. Якщо система працює безперебійно, стабільно функціонує все – від побутових приладів до промислового обладнання. Спочатку електроенергетика була локальною. У 19 столітті станції живили лише окремі будівлі. Наприклад, електростанція Едісона забезпечувала лише 59 клієнтів. Згодом розвиток технологій сприяв об'єднанню мереж. Сьогодні електроенергетичні системи охоплюють цілі країни та навіть континенти. Наприклад, європейська мережа ENSOI об'єднує понад 30 держав, що дає змогу ефективно балансувати навантаження та інтегрувати відновлювані джерела енергії. Електроенергетична система – це механізм, який працює непомітно, але забезпечує все – від роботи смартфонів до запуску заводів. Вона складається з 4 основних етапів – генерація, передача, розподіл та споживання. Генерація – це створення електроенергії. Електростанції використовують різні джерела – від вугілля та газу до атомної та відновлюваної енергії. Передача – це доставка електроенергії на великій відстані. Високовольтні лінії електропередач дозволяють передавати струм із мінімальними втратами. Спеціальні трансформатори підвищують напругу для ефективного транспортування, а поблизу міст і селищ її знижують до безпечного рівня. Розподіл – це логістика електроенергії. Вона надходить у місцеві мережі, які розподіляють її між споживачами. Саме на цьому етапі напруга доводиться до рівня, який підходить для побутових і промислових потреб. Споживання – фінальний етап. Електроенергія живить усе – від лампочок і телевізорів до супермаркетів і заводів. Побутові користувачі використовують її для комфорту, бізнес – для роботи офісів і магазинів, а промисловість споживає найбільше, забезпечуючи функціонування машин і верстатів. Таким чином, уся сукупність процесів від генерації до споживання формує єдину електроенергетичну систему. Залежно від масштабів, рівня інтеграції та організаційної структури, ці системи можуть мати різні типи. Вони можуть бути локальними, національними або міжнародними, залежно від території охоплення та рівня координації між їхніми компонентами. Локальні електроенергетичні системи обслуговують обмежену територію, наприклад, окреме підприємство, район чи невелике місто. Вони зазвичай працюють автономно або з'єднані з загальною енергосистемою через вузлові підстанції. Локальні системи широко використовуються на промислових об'єктах, у віддалених населених пунктах або на островах, де доступ до центральної електромережі є обмеженим. Наприклад, у деяких регіонах Аляски або Північної Канади функціонують ізольовані мікромережі, що працюють на основі дизельних генераторів та відновлюваних джерел енергії. Національні електроенергетичні системи – це масштабні мережі, що охоплюють всю територію держави та забезпечують централізоване виробництво, передачу та розподіл електроенергії. Енергетична система України є прикладом національної мережі. Вона охоплює всі регіони країни, об'єднуючи атомні, теплові, гідроелектростанції та відновлювані джерела енергії в єдиний енергетичний
енергетичний простір. Ця електромережа має стратегічне значення для економіки, промисловості та стабільного функціонування критичної інфраструктури. З розвитком технологій та зростаючими потребами в енергетичній безпеці країни почали об'єднувати свої електромережі, створюючи міжнародні енергетичні системи. Такі об'єднання дають змогу країнам обмінюватися електроенергією, компенсувати дефіцит потужностей, інтегрувати відновлювані джерела енергії та підвищувати загальну стабільність енергомережі. Одним із найвідоміших міжнародних об'єднань є Європейська мережа операторів систем передачі електроенергії. Це потужна інфраструктура, що дозволяє країнам імпортувати або експортувати електроенергію залежно від її виробництва та попиту. Україна у 2022 році успішно синхронізувала свою енергосистему з ENTSO-E, відключившись від російських і білоруських енергомереж. Це стало важливим кроком до інтеграції в європейський енергетичний ринок та підвищення стійкості і надійності української енергосистеми. Електроенергетична система повинна миттєво реагувати на зміни попиту, погодні умови та технічні збої. Як вдається підтримувати баланс між виробництвом і споживанням електроенергії? На відміну від води чи газу, електроенергія не може зберігатися в мережі. Вона має вироблятися і споживатися одночасно. Якщо вироблено забагато електроенергії, то напруга в мережі зростає, що може призвести до аварій. Якщо ж виробництва недостатньо, спрацьовує аварійне відключення і частина споживачів залишається без світла. Щоб цього уникнути, диспетчерські центри постійно стежать за балансом. Наприклад, у години пік, коли споживання різко зростає, вводяться в роботу додаткові електростанції або використовуються накопичувачі енергії. А вночі, коли попит низький, надлишок електроенергії спрямовується в гідроакумулюючі станції чи великі батареї. Сонце і вітер – чудові джерела енергії, але їхня нестабільність створює нові виклики. Хмарний день або штиль можуть значно зменшити генерацію, тому оператори мереж прогнозують виробництво на основі метеоданих і заздалегідь підключають резервні потужності. Рішенням стають акумуляторні системи та технології зберігання енергії. Наприклад, у Каліфорнії вже працюють гігантські батареї, які накопичують електроенергію вдень, а вночі живлять міста. Сучасні електромережі оснащено розумними сенсорами, які аналізують стан системи і самостійно коригують розподіл енергії. Це дає змогу швидко реагувати на аварії, попереджати перевантаження і мінімізувати втрати. Балансування електромережі – це непомітний, але критично важливий процес. Він гарантує, що світло у наших будинках не згасне, навіть якщо десь вітряки перестануть крутитися, чи одна з електростанцій тимчасово вийде з ладу. Електроенергетичні системи окремих країн уже давно не працюють ізольовано. Сучасний світ потребує стабільних поставок енергії, і саме міжнародна співпраця допомагає долати енергетичні кризи, регулювати навантаження на мережі та розвивати нові технології. Одним із найуспішніших прикладів міжнародної кооперації є нордична енергетична система. Вона об'єднує країни Скандинавії та працює за принципом доповнення. Норвегія має розвинену гідроенергетику, тому під час пікових навантажень може подавати дешеву електроенергію сусідам. Данія володіє великою кількістю вітрових електростанцій і використовує надлишкову енергію для експорту. А Швеція та Фінляндія збалансовують систему за допомогою атомної та теплової генерації. Ця модель дозволяє зменшити залежність від викопного палива і зробити енергопостачання стабільним. Енергетичне співробітництво – це не лише обмін електроенергією, а й передача знань. Наприклад, Німеччина активно розвиває водневі станції та ділиться досвідом із сусідніми країнами. Завдяки цьому новітні технології швидше впроваджуються в Європі, сприяючи розвитку екологічно чистої енергетики.
І підсумуємо. Електроенергетична система – це комплекс, що забезпечує виробництво, передачу, розподіл і споживання електроенергії. Вона включає електростанції, лінії електропередач, трансформаторні підстанції та споживачів. Електроенергетичні системи можуть бути локальними, національними або міжнародними. Оскільки електроенергія не може зберігатися у великих масштабах безпосередньо в мережі, то баланс підтримують диспетчерські центри, резервні потужності, гідроакумулюючі станції та сучасні системи зберігання енергії. Сучасні тенденції в енергетиці – це автоматизація, цифровізація, інтеграція відновлюваних джерел та розвиток розумних мереж. Якщо цей матеріал був для вас корисним, підпишіться на канал, щоб не пропустити нові випуски. Дякую за перегляд та до нових зустрічей!